та боєприпаси можуть потрапляти до рук злочинців, загрожуючи безпеці громадян. Протягом перших 6 місяців 2024 року було зареєстровано 11 випадків загибелі людей через використання вогнепальної або травматичної зброї. 2 з цих трагічних випадків пов'язані з підривом на гранату. Крім того, зареєстровано 9 злочинів із використанням зброї та боєприпасів. Всі вони розкриті. Серед них озброєний розбійний напад на АЗС, замах на вбивство декількох осіб, погроза вбивством і проникнення до житла потерпілого, проникнення, посягання на життя працівника правоохоронного органу, 4 випадки хуліганських дій. Правоохоронці постійно спрямовують свої зусилля на протидію злочинам, перекриття каналів надходження зброї в цивільний обіг, зокрема із зони бойових дій. За перше півріччя цього року слідчими області зареєстровано 273 кримінальних провадження, пов'язаних з незаконним поводженням зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. З них 226 віднесені до категорії тяжких. Також було зареєстровано 29 фактів збуту зброї, за якими повідомлено 22 підозри та скеровано 18 обвинувальних актів до суду. Наші поліцейські щодня працюють над виявленням і припиненням незаконних операцій з обігу зброї, боєприпасів і вибухових пристроїв, а також вилучають та знешкоджують вибухонебезпечні предмети. З початку року з незаконного обігу вилучено близько 200 одиниць різної зброї, зокрема 127 автоматів, 38 пістолетів, 14 ручних гранатометів та мінометів, 8 кулеметів, майже 53 тисячі набоїв, 239 гранат, понад 50 зразків холодної зброї. В умовах постійної воєнної загрози небезпека існує не тільки на фронті, але і в тилу. У цьому році зафіксовано понад 80 випадків обстрілів території Полтавської області з боку ворога. Внаслідок ракетних обстрілів та застосування безпілотних літальних апаратів загинули та постраждали люди. Також пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури у Кременчузі, Полтаві, Миргородському районі, Полтавському районі та Кременчузьких районах. У цьому році слідчими поліції відкрито понад 240 кримінальних проваджень за фактами злочинів РФ проти цивільного населення. Хочу відзначити, що слідчі Полтавської області спільно з СБУ та прокуратурою документують воєнні злочини від початку широкомасштабного вторгнення російського агресора. Зокрема, вони залучались до фіксації підриву Каховської ГЕС та підтоплення Херсонської області. В даний час 49 слідчих областей працюють в міжвідомчій групі з розслідування вказаного злочину. На жаль, ворог продовжує тероризувати нашу країну, завдаючи удари з повітря різними видами озброєння. На території області поліція та вибухотехніки фіксують підозрілі предмети, боєприпаси, залишки безпілотників, снарядів, ракет та їх уламки. Спеціалісти вибухотехніки підрозділів ГУНП Полтавської області за 6 місяців здійснили близько 600 службових виїздів в межах області. Зокрема, понад 80 виїздів були проведені для огляду місць подій за фактами вибухів. Більш ніж 120 виїздів стосувалися вилучення вибухонебезпечних предметів. Крім того, було здійснено 160 виїздів для перевірки повідомлень про загрозу вибухів.